Військовозобов'язані. З 1 жовтня жінки, медики та фармацевтки мають стати на військовий облік в обов'язковому порядку. А ті, хто вже колись ставав, оновити дані у ТЦК. Це не дорівнює мобілізації, наголошують у Збройних силах. Кажуть, держава хоче розуміти, який медичний ресурс має в разі потреби. Яка процедура взяття на облік для медичних працівниць? Що зміниться для них після 1 жовтня? І чи зможуть вони у справах виїжджати за кордон? Дізнавалася Христина Гавриш. Пані Мар'яна – завідувачка відділу нейрореабілітації в одній з комунальних київських лікарень. Вона бачить щодня, якою ціною наші захисники здобувають перемогу на фронті. Переважно змінно-вибуховими травмами, а це множинне ураження різних органів і систем. Тому, звичайно, нам доводиться докладати багатьох зусиль для того, щоб їх повернути до активності. І хоч її спеціальність у тилу затребувана більше, каже, завжди розуміла, що може бути мобілізована. Я лікар, я військовозобов'язана. Ми завжди знали, якою спеціальністю ми отримуємо. Жінка стала на військовий облік ще після закінчення університету. Пізніше дані до військкомату подавала лікарня, де вона працює. Ми подавали завжди всіх. Чоловіки і жінки до нас, хто приходив, у всіх був військовий квиток, і всі ставали на військовий облік. Ми протягом 7 днів їх подаємо до військкомату. Крім того, раз на рік ми обов'язково проходимо звірку. Але так робили не всі медзаклади, бо це було не обов'язковим. Проте з 1 жовтня стати на військовий облік або ж оновити його доведеться усім жінкам-медикам і фармацевтам. Навчальні заклади повинні подати до центрів комплектування списки випускниць за 2 місяці до закінчення навчання, а медичні установи співробітниць. Ті, хто нині не працює або взагалі ні дня не працював за фахом, мусять самостійно занести документи до свого районного військкомату. Доведеться пройти і медкомісію. Звичайно, медкомісія, яку проходять як чоловіки, так і жінки. Просто в жінок до цього переліку лікарів додається ще гінеколог. Для пані Мар'яни з 1 жовтня нічого не зміниться. Кілька днів тому вона відмічалася у військкоматі, торік проходила медкомісію. Єдине, що непокоїть жінку, чи зможе виїжджати за кордон, бо прочитала в мережі, що ні. Мій син, він є неповнолітнім, він навчається за кордоном. І я виїжджаю до нього за потреби, коли потрібно якісь оформлювати документи, так, або якась є ще інша потреба, він там хворіє чи ще щось. Те, що жінкам-медикам, які стануть на облік, можуть заборонити виїзд за кордон, журналістам видання РБК «Україна» заявив представник президента в парламенті Федір Веніславський. Якщо вони будуть стояти на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду. У Держприкордонслужбі це спростовують. Кажуть, жодних обмежень для жінок, які стоять на обліку, немає і не планується з 1 жовтня. Вони існують лише для тих, хто вже служить. Перебування на військовому обліку жінок – це не обмеження їхньої можливості виїзду за кордон. Звісно, коли жінка в межах мобілізації або ж військової служби за контрактом вже є як військовослужбовець, то, звісно, для того, щоб виїхати за межі України, їй в першу чергу треба отримати дозвіл від свого безпосереднього керівника. Нині Україну захищають понад 60 тисяч жінок, і жодну з них не мобілізували примусово, кажуть у Збройних силах. Підтверджує це нам і Віка. Дівчині всього 22. На фронті вона з перших днів Великої війни. Добровільно. У мене не стояло вибору, чи залишатися десь осторонь, чи бути в Збройних силах України і бути найбільш дотичною до нашої перемоги. Віка – бойовий медик, рятує життя захисників на Бахмутському напрямку. Каже, не пошкодувала про свій вибір жодного разу, хоча не приховує – буває страшно. Я борюся із страхом тим, що я беру на себе відповідальність за життя іншої людини. І коли ми вже вивозимо людину із гарячих точок, мені не страшно, бо в мене є ось це розуміння, що життя цієї людини залежить від того, наскільки я буду спокійною, наскільки я візьму себе в руки.
Дефіциту медиків нині немає, переконують у Збройних силах. Тож роздавати повістки лікаркам чи медсестрам не планують. Постановка на облік не дорівнює мобілізації. Це виконання норми закону для того, щоб ми розуміли, який ресурс даної категорії знаходиться в державі. Звичайно, що цю категорію можуть за потреби мобілізувати, але це лише за потреби. На даний час браку медиків немає. Відстрочку від мобілізації точно матиме вагітна жінка у декреті, та, яка має 3 неповнолітніх дітей або дитину з інвалідністю, мама, що самостійно виховує дитину, або ж жінка, чоловік якої вже служить. Та до військкомату слід прийти усім і надати документи. Тим медикам і фармацевтам, хто не стане на облік після 1 жовтня, загрожує штраф до 1700 гривень. Христина Гавриш, Роман Щербаков, Факти, ICTV, єдині новини.